Грошові премії для розвитку навчальних закладів. У шості лідерам шкільного самоврядування за активну та наполегливу працю вручили кошти для втілення ідей та планів. На урочистому заході побувала і наша знімальна група. Подробиці вже за мить. Добрий день, ми вас вітаємо, першу школу представляємо, наш парламент презентує вам. Маємо шість ми міністерств, класний нас є президент, а поруч тим завжди крутий прем'єр. Перші заступники, секретарі та члени комісій на чолі з президентами – це лідери шкільного самоврядування у шостці. Вони завжди активні та слугують прикладом для інших. Бути головним не так вже й просто, розповідає Катерина. Цього року вона вперше стала президентом школи та вже відчула, наскільки ця робота нелегка. Це дуже відповідально, бо в тебе під контролем аж 5 секторів, і там є і культурний, і сектор інформації, і за цим всім потрібно якось слідкувати та долучати молодших школярів, долучати середню школу до проведення різних заходів. У шкільному парламенті існують комісії освіти, дозвілля, здоров'я та спорту, відділ турботи та милосердя, а також прес-центр. Кожен з них відповідає за організацію тих чи інших заходів у навчальному закладі. За ініціативи народного депутата України Ігоря Молотка, вручення премій лідерам шкільного самоврядування у шостці стало вже традиційним заходом. Ви всі вмієте і хочете працювати. А дійсно таким дітям хочеться допомагати. Ми це робимо з нашою командою на протязі вже 6 років. І це вже у нас така гарна традиція допомагати талановитим дітям. Ніколи не зупиняйтесь на досягненнях. Рухайтесь вперед. Вмійте слухати і чути. Завжди вмійте приймати рішення і не боятися цього. Отримані кошти навчальні заклади можуть витратити на втілення планів та реалізацію проєктів, що направлені на зміцнення та розбудову шкіл. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС.